У День української мови та писемності відбулася традиційна святкова акція – трансляція 17-го всеукраїнського радіодиктанту. До цього долучився і Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського, де кожен бажаючий міг перевірити свої знання державної мови. Написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності у виші організували вже втретє поспіль. Всі, хто бажав взяти участь, зібралися перед аудиторією для того, щоб зареєструватися. Концепція нашої акції, вона звучить так: диктант національної єдності. Зберігаймо мову надбання від Козаччини до сьогодення. Щорічні організатори заходу в Національному університеті імені Василя Сухомлинського – викладачі кафедри української мови та літератури. Цього року вони запросили до навчального закладу людей різного віку та роду занять, тому до написання диктанту долучилися не тільки студенти та викладачі. Часу багато не було готуватися, але хочеться перевірити свої знання української мови. Молодь буде писати з декількох шкіл Вітовського району і Корабельного району. Так що, мені здається, це буде дуже цікаво. Перед диктантом учасники стали свідками святково-розважальної програми, яка трохи розвіяла їх хвилювання. Серед учасників було багато людей, для яких написання диктанту – досить незвична, а тому й нелегка задача. В такому заході участь приймаю вперше, але чув, знаю, що це таке, і готовий скласти іспит. В цьому відношенні молоді люди, зокрема студенти, мають значно більше досвіду, адже щодня спілкуються і пишуть українською мовою. Перемога тут не головне, головне – участь. І цей диктант створений для того, щоб визначити якогось переможця чи найкращого знавця української мови. Це, перш за все, символ єднання нації, символ єднання поколінь, символ єднання українства по всьому світу, не лише в нашій країні. Після перегляду святкового шоу учасники вирушили до аудиторії, де розпочиналася радіотрансляція диктанту під назвою «Наші пісні». Текст слухачам вже традиційно читав доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Ми живемо у світі, де співіснує безліч ритмів. Клепання коси, тупіт копит і дзюрчання молока у відрі. Всеукраїнський радіодиктант вкотре об'єднав всіх, кому не байдужа українська мова, у прагненні шанувати та примножувати її багатство. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.